алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 50 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссеры. Можете пройти по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это будет помогать нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии, политический аналитик Богдан Петренко. Витаю вас, пана Богдана. Селям алейкум. Витаю. Пана Богдана, я предлагаю начать наш эфир со следующих новостей о переговорах по так называемым гарантиям безопасности, которые выдвинула Россия. Напомню, что серия встреч, посвященных обсуждению российских требований, гарантий безопасности, включая не вступление Украины в НАТО, началось с российско-американских переговоров в Женеве в среду, то есть вчера этот марафон переговоров продолжился в Совете Россия-НАТО, а сегодня прошли переговоры в рамках заседания Постоянного совета ОБСЕ, где впервые с начала этого марафона переговоров присутствовали и представители из Киева. По результатам переговоров Совета Россия-НАТО в Брюсселе генсек Организации Североатлантического договора Ян Столтенберг заявил, что НАТО и Российская Федерация имеют существенные разногласия касательно Украины. Я предлагаю вместе послушать его цитату, пожалуйста. У нас відбувся серйозний і прямий обмін думками щодо ситуації в Україні і біля неї та щодо наслідків для європейської безпеки. Існують суттєві розбіжності між країнами-членами НАТО і Росією щодо цих питань. Наші розбіжності нелегко подолати, але позитивним сигналом є те, що усі країни-члени НАТО і Росія сіли за один стіл і взаємодіяли стосовно суттєвих питань. Заместитель главы Министерства иностранных дел России Александр Грушко заявил об отсутствии у России и НАТО объединяющей позитивной повестки дня и готовности России перейти в режим контругроз в случае отказа НАТО от гарантий безопасности. Вот главные тезисы, которые он озвучил. У РФ и НАТО вообще нет объединяющей позитивной повестки дня. Отношения России и НАТО находятся на критически низком уровне. Цель предложений Москвы – перевести потенциальный военный сценарий в политический процесс. Россия перейдет в режим контругроз в случае отказа НАТО от гарантий безопасности. Отношения Россия-НАТО дошли до края. Наступил момент истины, когда необходимо принципиально определяться. От этого не удастся отмахнуться или заболтать тему. Россия предлагала меры по деэскалации, но Альянс их проигнорировал. Ну а сегодня министр иностранных дел России Сергей Лавров заявил, что Россия даже не будет обсуждать требования США отвести войска от границ Украины. Лавров назвал требования Вашингтона неприемлемыми. Цитирую, уже идет речь не только о том, чтобы отвести от границы с Украиной, как они высказываются, а о том, чтобы эти войска отошли в казармы. Шерман, заместитель госсекретаря США, именно так говорила, в частности, публично на пресс-конференции. Я не думаю, что есть необходимость объяснять абсолютную неприемлемость таких требований. И, конечно же, мы их не будем обсуждать. Жесткая реальность сейчас состоит в том, что нам обещана письменная редакция. Мы ее дождемся и потом будем определять свои дальнейшие шаги. Конец цитаты министра иностранных дел России Сергея Лаврова. Что происходит, пане Богдан?
відбуваються перемовини. Причому вони відбуваються, знаєте, от мені здається, що всі вважають, що в Росії є якась конкретна ціль. Тобто, гіпотетично, там, відвести війська НАТО, тобто, не дати Україні вступити в НАТО. Насправді, ціль Російської Федерації, як на мене, і ми, в принципі, бачимо по її позиції, по її постійній ескалації, якраз в тому, щоб продовжити цей процес ескалації. Бо, незважаючи на те, що вони завжди прикривають свої цілі якимось там миром, якимись там мирними угодами, і ми тільки що побачили цитату, що вони пропонували там якийсь механізм деескалації. Насправді це був ультиматум до НАТО, щоб НАТО капітулювало перед Російською Федерацією, будемо називати речі своїми іменами, а не ніякий не механізм до мирної деескалації. Незважаючи на те, що Росія пропонує, вона намагається продовжити процес оцієї загострення, продовжити процес. Вона веде перемовини зараз заради самих перемовин. Так. Для чого їм це потрібно? Їм це потрібно насамперед для внутрішнього порядку денного. Їм потрібно це для того, щоб продемонструвати російським громадянам, що з Росією почали рахуватися в світі, що Росію запрошують за столи перемовин, що з Росії проводять перемовини Сполучені Штати, що з Росії проводять перемовини НАТО, що з Росії намагається проводити перемовини Європейський Союз. Ми ж пам'ятаємо, як Борель приїжджав сюди і ображався, що ж це за перемовини про європейську безпеку без Європейського Союзу. Да. В принципі, оце якраз ми з цим сходимося, що ж це за перемовини, бо і без України це відбувалося. Тобто Росії це необхідно для того, щоб демонструвати свою ефективність Кремля власним громадянам. А для чого це? Ми всі розуміємо, на чому будується сама легітимність цього Кремля. Вона будується на постійному існуванні зовнішніх загроз. Тобто, гіпотетично уявімо, я просто не уявляю, як це практично може відбутися, але гіпотетично просто уявімо, що НАТО і Сполучені Штати виконують російські вимоги, вони говорять, що Україна не стане членом НАТО. Це ж сложно собі представити. Але давайте уявімо, що так і є. А Україна не стане членом НАТО, ми не розміщаємо своє озброєння там, де ми розмістили після 97-го року, тобто ми відводимо його з Польщі, ми відводимо його там з Литви, де там вони ще там розміщали своє озброєння, відводять його далі. Тобто вони відводять за межі там НАТО, яке існувало під час Холодної війни. Що далі? Що Росія зупиниться на цьому? Ми ж розуміємо, що Росія не зупиниться. Росія почне далі тиснути на Сполучені Штати і буде говорити, що вони вивели озброєння навіть зі Східної Німеччини, згадуючи оце НДР, Німецьку Демократичну Республіку, щоб вони там вивели там з Австрії, в Австрії немає Австрії, щоб вони там вивели озброєння фактично з Європи, бо, в принципі, на чому там наполягали. Польща. Тобто, давайте, виводьте озброєння, тобто вони будуть тиснути далі і вони будуть нав'язувати свою точку зору. Тобто, спочатку, гіпотетично, тобто, як тільки НАТО відмовляється від України, ми маємо розуміти, що, по-перше, українці втратять мету. Тобто, ми побачимо, що двері перед нами закрилися, потім двері перед нами закриє Європейський Союз, у зв'язку з тим, що Росія тисне. Я ж це гіпотетично зараз розповідаю, в рожевих російських мріях, те, що відбувається. Народ України розчаровується в Європейському Союзі, і, враховуючи, що діватися нікуди, він починає очаровуватися в Путіні. Тобто Путін заводить сюди, спочатку Скабєєву заводить, нам протрушують мізки, розповідають, що ви неправильно розуміли те, що там відбувалося на Сході. Насправді це у нас був примус до миру. Потім заходять путінські танки, відбувається фактично те саме, що відбувається в Криму. Тобто просто закручування гаяк українцям, тим, хто вважав себе українцями. В принципі ж Путін, він же ж навіть не намагається знищити Україну. Він намагається зробити Україну своєю частиною. Для чого? Не для того, щоб зупинити війну. Ні, для того, щоб взяти українців в свої лави, в лави так званої російської армії, чи не знаю, там союзницької армії, як вони там назвуть. Це Совєтський Союз. Совєтський Союз, Для того, щоб посилити просто. І якщо хтось думає, що цим ми зупинимо війну, якщо ми підемо на путінський ультиматум, то ні, ми не зупинимо війну. Просто наших дітей, гіпотетично, пройде 20 років, Росія окупує Україну, наших дітей примусять воювати на боці Росії, примусять воювати з Польщею, примусять воювати там з Німеччиною, ще там з кимось. Так само, як примушують на сьогоднішній момент воювати гіпотетично там дітей з Чечні, дітей з Татарстану, дітей з інших суб'єктів Федерації. Даже з Криму привлекають. З Криму, залучають. Тобто ми маємо розуміти, що так відбуватиметься. Це не призведе до миру. Це призведе до того, що це ракова пухлина Російської Федерації, вона просто пошириться на Україну і просто нас захопить і буде використовувати нас уже проти решти світу. Тобто вона буде бити вже українцями,
по решті світу. Так само, як вона використовує на сьогоднішній момент ЛНР і ДНР. Да? Тобто вона ж бере звідти людей, все ж таки частина їхньої так званих армій, це ж місцеве населення. Тобто вони туди залучають місцеве населення для того, щоб боротися з Україною. І так само вони будуть українців залучати для того, щоб, можливо, спочатку, щоб боротися з Західною Україною, да? А потім, щоб боротися з Польщею. Власне, на цьому будується стратегія і Російської імперії, будувалася стратегія. На цьому будувалася стратегія Радянського Союзу, на цьому будується стратегія в сьогоднішній момент Росії. З іншого боку, ми маємо розуміти, що світ не зійшовся на Україні. Що є купа інтересів, в тому числі й тих же Сполучених Штатів, є купа інтересів в світі, в цілому світі. І, наприклад, що ми маємо розуміти, що Сполучені Штати все-таки вважають своїм головним суперником Китая, а не Російську Федерацію. Але Сполучені Штати, як на мене, це моя суб'єктивна точка зору, звичайно, вони на сьогоднішній момент намагаються підняти цим протистоянням, просто підняти в Росію, не в практичному розумінні, а в символічному розумінні, підняти Росію для того, щоб вона не лягла під Китай. Тобто Сполученим Штатам сьогодні вигідніше мати справу з двома суперниками, з Китаєм і з Російською Федерацією, ніж вони, Китай і Російська Федерація, об'єднаються між собою і будуть тиснути і на Європу, і на Україну, і на Сполучені Штати. Тобто мені здається, що при бажанні оцей весь ультиматум би Сполучені Штати просто, вибачте, тут треба якесь, не можу підібрати цензурне слово, але я думаю, що вони б послали Російську Федерацію куди подалі з їхнім ультиматумом і не проводили їхні перемовини, якби не було фактору Китаю. Бо ми всі розуміємо, що в Російській Федерації фактично немає нічого, крім армії. Крім армії, і то не факт, що ця армія не получить по зубам. Бо ми ж розуміємо, що Путін теж боїться війни. Бо він не боїться війни, наприклад, з Грузією, да? Він не боїться війни з Балтійськими країнами. Для нього це захопити маленьку якусь країну, для нього це не проблема, для нього це така велика переможна війна. Але проводити війну з НАТО, я думаю, що Путін просто не потягне. Я думаю, що він це чітко усвідомлює, що він не потягне війну, повноцінну війну з НАТО. Але він провоцирует войну с НАТО, ведь Украина, в случае, если Россия начинает полномасштабное вторжение в Украину, не входит и не попадает под пятую статтю колективної безпеки Сєвєроатлантичного альянсу. Безперечно, вона не підпаде, і більше того, ми маємо розуміти, що ми чули перед цим, цитата була, що немає в країн НАТО однозначної позиції щодо вступу України. Але я думаю, що по-перше, оця вся ситуація, яка відбувалася, коли Путін виставив ультиматум західному світу, коли він протистояв себе західному світу, вона призвела насамперед до того, що західний світ об'єднався для того, щоб протистояти Путіну. Ми бачили, наприклад, які між ними були протиріччя. Наоборот, консолідувати. Да, тобто відбулася консолідація західного світу для того, щоб він протистояв Путіну. Тобто те, що було, наприклад, у 2020 році, коли там був, умовно, розброс і шатання, те, що там було конфлікт, коли там Трамп ще був, між Сполученими Штатами і Німеччиною, ми пам'ятаємо, це все було. На сьогоднішній момент Сполучені Штати намагаються узгодити ці конфлікти. Зрозуміло, інколи від цього страждає Україна, якщо ми згадаємо той же ж Північний поток-2. Але тим не менше вони намагаються якось консолідувати. Але Росія своїм тиском більшою мірою консолідувала, ніж спроби Сполучених Штатів домовитися з Німеччиною чи ще з кимось. Тобто відбувається фактично західним світом те, що відбулося з Україною у 2014 році. Тобто, будучи країною фактично поділено і політично, ми пам'ятаємо, революція відбулася, частина населення все-таки підтримувала антимайдан, частина підтримувала Майдан. Отримавши протистояння з війною, і ті, хто були антимайданівці, ті, хто були колишні члени партії регіонів, і ті, хто були помаранчеві, умовно кажучи, з цього табору, вони всі об'єдналися, вони пішли чи в добровольчі загони, чи пішли в міліцію, чи пішли в армію, і почали протистояти Російській Федерації, незалежно від того, який в них був партійний квиток до цього. Тобто це те саме відбулося і з Західним світом. Але Путін використовує те, що Західний світ не хоче воювати, бо Захід, він розуміє, він усвідомлює, раціонально усвідомлює, до чого призводять війни. Бо Захід пережив Першу світову війну, Захід пережив Другу світову війну, вони пам'ятають, до чого це призвело, і в них немає цього гасла, дебільного, вибачте за слово, можемо повторити.
що повторювати? Вбити 50 мільйонів людей, повторіть? Поставити країну на коліна, примусити голодати власне населення. Ми ж пам'ятаємо, да, по історії, що було в Радянському Союзі, і голод 47-го року, також пам'ятаємо, вже після війни, і ту розруху, яка була, і те, що відбувалося з депортацією. Тобто те, що відбувалося, те страхіття, яке відбувалося, що повторювати? Що повторює? Тобто Західний світ, він не налаштований на війну. Йому не потрібна війна, бо він розуміє, що економічними відносинами можна досягти значно більших плюсів, да, ніж протистоянням з кимось. Путін – продукт минулого століття. Путін – продукт, умовно кажучи, от середини ХХ століття, для якого важливо все-таки війна. І він бачить, що він не може економічно підняти Росію з колін. Да, він не може з Росії зробити економічного гіганта. І він просто робить те, що звикли робити в Російській імперії, в Радянському Союзі, тепер Російській Федерації. Тобто він робить з Росії такого мілітаристського агента, який своїм, ну, знаєте, на що це схоже? На Північну Корею, мабуть, схоже, от якоюсь мірою. Тобто він просто залякує світ своїми ракетами, ну, якщо ми проводимо паралелі, да, а світ з ним проводить перемовини. Пане Богдане, я предлагаю подключить к нашему эфиру Владислава Фарапонова, політолога-американіста, аналітика Інтерньюз України. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер, витаю. Пане Владиславе, а что вы для себя важного почерпнули от всех этих переговоров, которые прошли в Женеве, в Брюсселе и в Вене? Ви знаєте, я би сказав, що мені здається, з часом дещо змінилося зміст і така обгортуюча, можна сказати, насправді риторика американської адміністрації. Тобто, насправді, відповіді Ентоні Блінкена на російську інформацію, називають, да, різні викиди, вона стала дещо чіткою, і це лягає в інших, які пропонує робити американська адміністрація, американські законодавці, і в цьому сенсі треба дати вчорашній проєкт саме санкцій щодо Путіна безпосередньо, да, і і тут в цьому сенсі перше ми є в сенсі, що коли йдуть попри відповідно активних бойових дій не варто чекати, по-друге, ми виграємо в тому сенсі також, що американська адміністрація має час відступати санкції, підготувати конкретні заходи, да, обдумати їх, відповідно, вже думати, чи треба їх реалізовувати, тобто це, мені здається, такий позитив для нас у переговорах. Я особисто, в принципі, вважаю, що треба Сполученим Штатам поговорити з Росією, але, знову ж таки, мені здається, що виключно зараз, порівняно з двома дзвінками в минулому році, Сполучені Штати готові показати дійсно сильну позицію, тому що до цього так би Путін зробив все, що Байден його голосував. Тобто, насправді, така позиція для Сполучених Штатів не була сильно прийнята, і здається, що добре, що ці акценти вдалося насправді перемістити. Якщо говорити про Україну, то факт, що навколо перемов щодо України перечаються насправді головний дипломат Європейського Союзу, американський та російський дипломат щодо того, хто все таки має цих перемов, це насправді так само нам дає певне суб'єктність, тобто питання медійне. Тобто, насправді, це добре мати європейських у такому, ви знаєте, я би не давати їм факти, скажімо, щоб вони не думали, що Україна щось буде вирішувати один, чи Україна взагалі відкрита з складних питань. Тобто такого немає, і ми бачимо, що європейці також готові насправді бути включеними до цього довгого. Мы видим, как Североатлантический альянс НАТО, представители Соединенных Штатов Америки на
на этих переговорах очень четко сказали, что двери НАТО для Украины открыты. Действительно, мы услышали слова поддержки Украине. И сейчас, после этих переговоров, мы видим довольно жесткие заявления со стороны России. Вот буквально минут 15-20 назад министр иностранных дел России Сергей Лавров назвал неприемлемыми требования Вашингтона об отводе войск российских от границ Украины. Вот как вы думаете, к чему может привести вот эта вот накаленная атмосфера, которая сейчас есть между США, НАТО и Россией? Ну, теоретично, перше, опція – це насправді повторне замороження діалогу, якщо ми говоримо саме про багатосторонній формат між Росією та НАТО. Тобто, ця насправді прекрасна зустріч, це була перша зустріч після 2,5 років, вони не зустрічалися. Тобто, це певний результат була, тобто, насправді, Російської Федерації взагалі організовувати цю зустріч, погоджуватись на неї. Тому, в принципі, якби для тих людей, є певним мотивом, то взагалі з ними так само говорити. Да? То мені здається, що це тобто в цілому характер європейської дипломатії вбачає так, що навіть якщо ми не згодні, то воно буде поговорити. Тому тут, мені здається, була в цілому, що стосується результатів переговорів, то очевидно, що сторони і по двосторонній перемоги між Російською Федерацією та Сполученими Штатами було зрозуміло, що насправді опцію ескалації поки що до кінця так само не треба виключити, тому що домовленість не означає домовленість результат. І це той випадок, який насправді так було. В іншому випадку, мені здається, що можливо, якщо сторони просто можуть теоретично зайти у принципі, то американська сторона може запровадити санкції, хоча я, чесно кажучи, сумніваюся, що і підготовлені, і оголошені пакети санкцій, вони насамперед направлені на те, щоб тими лякати, дійсно їх запроваджувати. Хоча з іншого, це більш вірогідність впровадження санкцій, ніж коли ми, наприклад, про від подібної санкції. Тому що це протест, і повертаючи на досвід, як відключати і скільки часу вистачило на відключення екрану від цієї системи, то пройшло майже 100 років з часу оголошення про насправді цю ідею відключення, то насправді здається, що 7 років навіть 5 нікого немає ні можливості, ні бажання. Тому тут у цьому сенсі, що не просто говорять, а і у юридичному, але це насправді тобто треба зараз українські мають бути активними, тобто в сенсі, що ця умова введення санкцій була переміщена з реальної до ескалації. Тобто насправді це вже є. Тобто, в цьому треба більш активно діяти і виконувати законодавців і ЖДФ, хоча тут знову ж таки, позиція Ентоні Блінкена була, мені здається, цього разу на підтримку була найбільш чітко вираженою цього часу, починаючи з 2014 року, ще коли працював в адміністрації практики. Тут насправді, мені здається, треба переконувати більше мірою, і це якраз вже двосторонній переклад пана Єрмака, треба переконувати насправді радника Байдена з питань безпеки та оборони пана Санкова. Тому що, як правило, сам його аналітики і анонімні джерела Білого Дому називають головним ідейним неском взагалі перед двостороннім перемовин з Росією. Тут треба розуміти, що попри загалом про позицію в команді Байдена все так однозначно, не всі члени команди готові сліпо підтримувати Україну, Так, зрозуміло. з якими теж треба роботи. Дякую вам дуже.
тоже пана Владислава Чохсагл, что нашли время, подключились к нам в ефір і ответили на наші вопроси. Владислав Фарапонов був з нами на прямому зв'язку, політичний аналітик, американіст, аналітик Интерньюз Украина. Пане Богдане, действительно, вот как говорит пан Владислав, в администрации президента Соединенных Штатов Америки Джозефа Байдена есть два крыла. И есть и пророссийское лобби, и говорят о том, что это лобби возглавляет Салливан, Керри. Есть более жесткая позиция Блинкена, министра обороны Соединенных Штатов Америки, Ллойда Остина, который выступает за радикальные действия против России, введение жестких санкций. Мы знаем, совсем недавно в Сенат внесли законопроект о жестких санкциях против России, против важнейших финансовых институтов России в случае ее дальнейшей агрессии против Украины. Вот какова вероятность того, что эти санкции будут введены? И что будет называться, на ваш взгляд, дальнейшей агрессией? Знаєте, я думаю, що треба було з самого початку почати, що буде називатися подальшою агресією. Бо, в принципі, якщо ми не розуміємо, що буде цими векторними точками, за які переходить Російська Федерація, і це називається подальша агресія, бо агресія вона здійснює, то, в принципі, застосування будь-яких санкцій, чи будуть це санкції якісь там жорсткі, да, чи будуть це санкції якісь посередні, чи будуть це там секторальні санкції, чи будуть це особисті санкції, воно не матиме значення, тому що можуть просто закриватися очі. Тобто, дивіться, що є подальша агресія. От, якби для мене подальша агресія України – це продовження, наприклад, обстрілів на лінії зіткнення. Да? Подальша агресія України – це переслідування українських активістів в Криму. Це ж агресія, правильно? Тобто, як від цього надіватися? Але ж я сумніваюся, наприклад, що це може бути там прописано, десь там чіткий алгоритм виставлений, що є подальша агресія Російської Федерації. Подальша агресія – це тиск, наприклад, на Європу через Північний потік, чи тиск на Європу через газове питання, питання енергоносіїв. Тобто це є агресія Російської Федерації, бо ми ж маємо розуміти, що військові методи – це лише одна зі складових всіх цих методів. Далі, якщо ми говоримо виключно про військові методи, що є подальша агресія Російської Федерації? Бо, як ми бачимо, і, в принципі, практика України продемонструвала, що Російська Федерація ж не заходить своїми силами. Тобто, вона не визнає, що вона заходить своїми силами, зрозуміло. Тобто, це заходять люди без шевронів, це використовується місцеве населення. Тобто, оця їхня традиційна тактика, їх там нет. Тобто, чи буде, наприклад, вважатися російською агресією продовження, перехід лінії зіткнення на Донбасі, так? Чи вважатиметься це саме російською агресією? І чи призведе це до запуску цього алгоритму санкцій? Що стосується самих санкцій, то ми все-таки маємо, і тут я погоджуся з Владиславом, так? Погоджуся з ним в тому, що більшою мірою ми зараз говоримо про ефект стримування, тобто не про запровадження санкцій, а саме про санкції як ефект стримування Російської Федерації від подальших дій. Як на мене, це в принципі, можливо б це якусь роль би відігравало, наприклад, там в 15-му році, якщо ми говорили про 15-й рік, бо я нещодавно почав ритися по SWIFT, там згадуєте, да, там згадуємо про, що там говорять про SWIFT від Росії від SWIFT відключить. Про це говорили ще в 15-му році. Тобто цим Російська Федерація залякувала ще в 15-му році, і тоді воно дійсно могло спрацювати. Тобто, а зараз ні? Зараз ні. Зараз Російська Федерація звикла, по-перше, вона звикла жити адаптувалася. По-перше, вони створили певні механізми уже, тобто альтернативні SWIFT. Я розумію, що, можливо, вони не такі дієві, можливо, вони більшою мірою дорогі. А більше того, ми можемо, наприклад, згадати приклад Ірану. Іран відключений від SWIFT, але він використовує альтернативні методи для того, щоб торгувати в тому числі і Західною Європою. Те саме буде спостерігатися. Те саме робила Російська Федерація. Більше того, якщо ми, знаєте, це як в ситуації «волки-волки», коли постійно кричать «волки, волки, волки», то там вже на 10-й раз ти вже перестаєш лякатися. Тобто це вже не той метод, яким можна залякати, яким можна стримувати Російську Федерацію. Тобто є потреба дійсно уже зараз запроваджувати якісь санкції.
є потреба була посилювати ті санкції, які були запроваджені у зв'язку з окупацією Криму і у зв'язку з ситуацією на Донбасі, з війною на Донбасі. Тобто необхідно посилювати ці санкції для того, щоб стимулювати Російську Федерацію. Вона ж адаптується. Тобто, як і будь-який організм, він завжди адаптується до тих змін, які в оточенні. Тобто, якщо ми ж зараз про що говоримо, наприклад, про те, що Європа продовжила санкції. Чи продовжить Європа санкції, які запровадила, да, чи не продовжить? А питання то повинно полягати про навіть не зважаючи на те, що відбувається. Більше того, знаєте, от коли ми починали розмову, там пролунала фраза, що необхідно, що от тільки сьогоднішні перемовини будуть на рівні ОБСЄ, будуть там, де буде брати участь Україна. Зрозуміло, що до цього Україна так чи інакше намагалася спілкуватися з партнерами своїми. Можна згадати, як вона перед зустрічю на НАТО спілкувалася, ця комісія Україна-НАТО, і там в Брюсселі, і там був наш і Кулеба з Блінкеном переговорив. Наш віце-прем'єр. І от вона заявила, що вони переговорили, все добре, тобто це в цьому плюс. А от те, що наша спільна позиція з НАТО, щоб Росія відвела війська від кордонів. Тобто, але ж це не наша спільна позиція. Це зараз проблема, яка хвилює Європу, да, що там є російські війська на кордоні з Україною. Позиція відновлення території. Да, наше завдання відновлення територіальної цілості, наше завдання, щоб Росія вивела війська з території Донбасу і з Криму. Ось в чому наше завдання. І це ми повинні завжди говорити про це. Бо якщо ми будемо говорити про те, що наше завдання, давайте, щоб Росія відвела війська, то вже завтра ми будемо говорити, наше завдання, щоб Росія не перейшла за Збруч. Да? Те, що відділяє Західну Україну від Центральної України річку. Тобто ми ж маємо діяти, виходячи з наших інтересів, а не виходячи, наприклад, з цих ж інтересів Європи. Бо Європа може заспокоїтися, да, їй там, в принципі, якщо конфлікт в Україні перейде, як він спостерігався, там, умовно кажучи, в 17-18 році, коли він там був такий тліючого формату, то, в принципі, Європа могла б заспокоїтися і могла б навіть зменшувати санкції. Але Росія вирішила грати в ва-банк, вона почала просто посилювати свій вплив на Україну, хоча, в принципі, вони як би мені не хотілося цього, але в них шанси були вийти таким, знаєте, все-таки переможцем цієї гри, але вони почали грати в ва-банк, Російська Федерація, і я думаю, що Європа продовжить ці санкції, які існують, але, повертаючись до санкцій, якщо Росія буде розуміти, що вона нічого не робить і санкції щодо неї не підвищують, не зростатимуть, то зрозуміло, що вона просто буде ігнорувати. Росія буде увеличувати. Да, зрозуміло, що вона буде просто ігнорувати ці санкції, і зрозуміло, що вона буде шукати шляхи для обходження таких санкцій. В таком случае, вот сейчас, какова вероятность того, что Россия может осуществить дальнейшую интервенцию? Вот эти санкции, о которых объявляют, они играют роль превентивной меры? Они сдерживают Россию сейчас от агрессии, не введя их? Или нет? Знаєте, ми ж маємо говорити про те, що там ці санкції більшою мірою вони ж впливають на оточення Путіна, да? Яке найбільшою мірою є бенефіціаром так званого закритого акціонерного товариства Російської Федерації. Да? Тобто, я думаю, що частково дійсно, частково вони впливають, частково дійсно воно на них тисне. Але якщо ми говоримо про подальшу агресію Російської Федерації в Україну, то тут необхідно виходити з іншого питання, з питання, як проводяться сучасні війни. Тобто, сучасні ж війни, вони ж проводяться не просто з заведенням танків на територію іншої держави. Сучасні війни проводяться, перше, формуванням недовіри до центрального уряду серед населення, а потім формування підтримки щодо окупанта серед місцевого населення, формування підтримки, в тому числі військової, серед місцевого населення, готового протистояти центральній владі, яка втратила довіру. І вже потім Російська Федерація може спокійно заводити свої танки. Чому не можна зараз завести танки, і до чого це призведе? Я думаю, що всі розуміють. По-перше, тобто санкції Заходу, Захід перелякається, дійсно вони піднімуть санкції, це однозначно, навіть той же Європейський Союз, вони мобілізуються, можливо, навіть Німеччина зніметь ембарго на продаж зброї України, але це не найбільша проблема, яка зупиняє Російську Федерацію. Я думаю, що найбільша проблема, яка зупиняє Російську Федерацію, це ціна окупації. Тобто ми повинні розуміти, що незважаючи на те, що ми відбудували нашу армію, а Російської Федерації все-таки потенціал військовий він значно вищий. І вона дійсно там може дійти до Києва, да? Але якою це ціною їй обійдеться? Тобто, скільки вона отримає, не те, що гроби, я думаю, що гроби там ніхто не рахує, баби наражає, да?
скільки вона економічно втратить. Тобто це ж будуть втрачені танки, це буде втрачене якесь там високоточне озброєння, дороге озброєння, яке буде втрачене, це буде втрачені механізми, це будуть величезні кошти на підтримку тих військових, які будуть наступати. А потім, після того, як Російська Федерація гіпотетично окупує частину, вона отримує протистояння. Тобто вона отримує там партизанський рух. Бо рівень, скажімо так, неприйняття Росії в гіпотетичній Полтавській області, він значно вищий, ніж рівень неприйняття Росії в 2014 чи в 2013 році в Донецькій області чи Сімферополі. Да? То зрозуміло, що це буде протистояння. Це буде... В таком случае, если Россия заведомо невыполнимые условия и требования выдвигает к НАТО и при этом не создает таким образом казус белли, то для чего тогда это все нужно было? Зачем нужны были эти переговоры? К чему? Зачем этот цирк? Я думаю, що вони і далі будуть продовжувати. Вони будуть, уже ж заявили, що Російська Федерація, якщо не буде якихось поступок з боку НАТО, вони розмістять свої війська на Кубі. Ну, згадуємо, в Венесуелі вони розмістять свої війська. Тобто вони будуть накопичувати інформаційно накручувати ситуацію. Для чого їм це потрібно? Їм потрібно, тому що їм потрібні перемовини заради перемовин. Їм потрібно, щоб їх з ними рахували. Вот этих цивилизованных стран хотят вернуть? Ні, не стільки в клуб цивілізованих стран, скільки відновити ту ситуацію, яка була під час Холодної війни. Тобто, коли там з Москвою рахувалися, коли Москва дійсно відігравала одну з важливіших роль в світі, коли там були постійні зустрічі. Тобто, і це потрібно, мабуть, і Путіну, тому що, можливо, у нього там якась занижена самооцінка, я не знаю, для чого це їм потрібно, можливо, там бачення себе. Тобто людина вже втратила усвідомлення кордонів, якихось. Тобто, якщо обирають людину президентом фактично пожиттєво, і він розуміє, що будь-що, що він зробить з цією країною, йому за це нічого не буде, то зрозуміло, що він втрачає усвідомлення якихось меж. Якщо він там починає купувати сусідні країни, то і йому за це нічого не буває, то теж це відбувається. В таком случае сейчас позиция Украины какая должна быть? Потому что прошли ведь эти все переговоры, а представительство Украины только было на заседании ОБСЕ. В Женеве и в Брюсселе, к сожалению, представителей Украины не было, как, впрочем, и Европейского Союза, как сказал Жозеф Боррель. Вот где мы все на этой шахматной доске? А я думаю, що це якраз влаштовує найбільшою мірою Москву, тому що вони вважають, пам'ятаєте, це Брежнєва, здається, було, концепція обмеженого суверенітету, вона називається, коли оці країни, які входили до Варшавського мирного, до Варшавського договору, об'єднання Варшави, вони мали обмеження в формуванні зовнішньої політики. Тобто зрозуміло, що все Москва за них вирішувала, і зрозуміло, що Москва нав'язувала так чи інакше цю точку зору. Тобто, в принципі, для Путіна важливо, мені здається, що на сьогоднішній момент продемонструвати світові, що Україна має обмежений суверенітет, так? Що Європейський Союз має обмежений суверенітет. Тобто, йому важливо продемонструвати власному населенню, що зараз в світі є два гіганта, да? Це Сполучені Штати і Російська Федерація. Бо Китай десь там тихенько веде. Ялту-2, що ли? Я думаю, що да. Тобто він веде, навіть не Ялта, тому що Ялта-2 це все-таки були домовленості про щось. Там були конкретизовані домовленості, причому це домовленості були союзників, треба визнати, союзників щодо майбутнього переділу світу. Да? А зараз Російська Федерація не союзник НАТО. Тобто вона далеко не союзник НАТО. І НАТО навряд чи погодиться на те, щоб здавати свої позиції, бо те саме відбудеться з НАТО. Тобто, якщо вони зараз зіллють Україну, то а де буде, наприклад, гарантії того, що коли Путін почне там переслідувати країни Балтії, чи Польщу, що НАТО не почне їх зливати. Тобто, там є 5 стаття в НАТО, але ця 5 стаття написана не зовсім так. Тобто, країни докладатимуть зусиль для того, щоб зупинити. І ми можемо, знаєте, я можу згадати 39-й рік, коли в Польщу теж пов'язували ці мирні угоди з Франції і Англії, і тоді почалася так звана дивна війна, коли фактично ніяких, тобто Франція об'явила війну Німеччини в зв'язку з окупацією Польщі, але ж ніяких там бойових дій не відбувалося. Тобто може бути скластися така ситуація, Путін може і на це розраховувати. Тому я думаю, що надзвичайно важливо для НАТО на сьогоднішній момент не відступати, а утримувати позиції і утримувати Україну, бо
як тільки НАТО зілє Україну, проблема перетече на територію самого НАТО. Бо Україна це остання буферна країна, яка стоїть, яка на сьогоднішній момент стоїть між Російською Федерацією і НАТО, і щодо якої можна ще вести перемовини. Вести перемовини щодо Польщі, вести перемовини щодо Балтії, це вже грати вже власне значною мірою проти і власного блоку, і власної безпеки. Пане Богдане, вот буквально еще 5 минут до завершения нашего эфира. Казахстан. Вот как вы думаете, вот все то, что произошло в Казахстане на протяжении последних несколько недель, это была спецоперация России по фактической оккупации Казахстана и подчинения руководства Кремлю? Или что это было? Я думаю, що з елементами спецоперації там точно, без елементів спецоперації там точно не обійшлося. Зрозуміло, що підняти революцію, підняти таку велику кількість населення на те, щоб вони вийшли на протести, неможливо без існування певних передумов. Тобто незадоволення населення дійсно існувало. І невдоволення населення, воно в принципі і перетекло. Я думаю, що з самого початку його підстрікали, зрозуміло. Тобто там велися інформаційна певна кампанія щодо цього, бо я пам'ятаю, що в грудні були там повідомлення про проблеми там з Назарбаєвим, про квартири Назарбаєва. Тобто це питання розкручувалося, причому розкручувалося воно саме російськими медіа. А потім ми побачили, що дуже швидкий перехід відбувся від протесту, від мирного протесту до насильницького. Такого в нормальних умовах не буває. В нормальних умовах такого не може бути, тому що навіть люди в п'яному вигляді, в генделику в якомусь, вони спочатку починають вербально сваритися одне з одним, а потім переходять до якихось там контактів безпосередньо до стрілянини. Тобто такого швидкого переходу не може бути. Так не може швидко ситуація розвиватися. Фактично за тиждень ситуація вже вирішилася. Так за 3 дня війська Росії зайшли на територію Казахстану. Так, і вже вони сьогодні ведуть перемовини, нібито про виведення цих військ з Казахстану. І ви тут думаєте? Я думаю, що не виведуть. Ні. Заявляти про те, що вони виводять, будуть. Я думаю, що навіть виведуть там декілька десятків. Виведуть однозначно, виведуть Киргизстан, Вірменія, тобто інші країни однозначно виведуть, тому що їм це 300 років не потрібно. Особливо Киргизстан. Та й представительство там 100 чоловіка. Тобто вони ж ніякої ролі не відіграють, а Росія, я думаю, що залишить там війська, тому що Росії важливо продемонструвати Казахстану, хто тут господар. І ми пам'ятаємо, що Росія пам'ятає, я думаю, що це Севастополь, і ці війська в Україні, яку вони роль тоді відіграли в окупації Криму. І я думаю, що це буде демонстрація Такаєву, хто, власне, твій патрон. Я думаю, що війська залишаться, оскільки, я думаю, хто, а Путін розуміє, що як тільки він виведить війська, Такаєв може продовжити політику Назарбаєва, яка, в принципі, була багатовекторною. Порівняно, наприклад, з лавірувати Назарбаєв питався. Да. Тобто, там же ж є Росія, там є Китай, там є навіть інтереси Сполучених Штатів, і вони до сих пір там залишаються. Тобто, і Туреччини, до речі ж. І, тобто, в принципі, як тільки він виведе звідтіля, Назарбаєв буде намагатися позбавитися ще одного патрона. Так само, як він, так само, як він позбавився Назарбаєва, да? Тобто, ми ж розуміємо, що одна з причин цих революцій була просто усунення Назарбаєва. В принципі, один з наслідків, може не з причин, а один з наслідків стало усунення Назарбаєва. Тобто, мені здається, що да. Тобто, це була інтервенція з заміни влади, по-перше, усунення Назарбаєва і усунення багатовекторності Казахстану. Тобто, Казахстан має, на думку Російської Федерації, перетворитися в Білорусь. З такою однозначністю. Такий Лукашенко 2. Да, такий Лукашенко 2. Але тут трохи, мабуть, інша ситуація була, і, в принципі, російські війська не відігравали особливої ролі в придушенні протестів. Ми побачили, що вони вже їх заводили, вже протести пішли на спад. Тому я не думаю, що тут відбудеться таке, як у Лукашенка, і саме того Путін буде вимушений залишити там війська. До речі, з Сирії він же ж там декілька разів війська виводив, заявляв, що я вивожу звідтіля війська, а потім розповідав, що війська – це основа безпеки в Сирії, російські війська – основа безпеки. Тобто, я думаю, що тут повториться та сама ситуація, що і з Сирії. Дякую вам дуже, пане Богдане. Чухсала вам, що приїхали к нам в студію, ответили на наши вопросы. Політичний аналітик Богдан Петренко був гостем нашей студии, а я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут, после вернемся в эту студию и продолжим программу «Бугунь». Только вас в этой студии поприветствует мой коллега Усман Пашаев. Не переключайтесь, будет интересно. Коржгенч.